дбати про безпеку дітей, навчати правильно поводити себе в екстремальних ситуаціях. Нині це актуальне завдання для всіх дорослих, адже найчастіше в небезпечні ситуації потрапляють саме школярі. Отже, вони повинні мати чітке уявлення про причини нещасних випадків і заходи щодо їх запобігання, наголошують у Смілянському райвідділі ДСНС України Черкаської області. Перш за все, завдання рятувальників та педагогів спільними зусиллями та користуючись природною допитливістю дітей, навчати їх правилам безпечної поведінки. Тому днями рятувальники Смілянського райвідділу ДСНС відвідали Смілянську загальноосвітню школу номер 6. Під час зустрічі вони роз'яснили присутнім основні правила безпечної поведінки у весняно-літній період та нагадали, як діяти під час пожежі, виявлення вибухонебезпечних та підозрілих предметів. У свою чергу учні розповіли, як запобігти виникненню різних надзвичайних подій під час перебування на вулиці, у школі та вдома. Бійці ДСНС продемонстрували школярам і спеціальну аварійно-рятувальну машину легкого типу «САРМ-Л», її обладнання та спорядження, що дозволяє значно підвищити оперативність та ефективність дії рятувальників під час ліквідації наслідків дорожньо-транспортних пригод. Тож варто сподіватися, що позитивні враження, які отримали школярі, надовго залишаться у пам'яті і будуть асоціюватися у них з безпекою та, можливо, в певній ситуації допоможуть уникнути біди.